Два шкільні табори діятимуть цього літа в Ужгороді на базі школи номер 12 і ліцею «Лідер». На дозвілля 190 дітей з бюджету витратять 50 тисяч гривень. Проте цим відпочинок дітей не обмежиться, заспокоюють посадовці. Працюватиме також літній оздоровчий табір при міській дитячій лікарні, який зможе прийняти 120 осіб. Крім цього, за сприяння соцстраху, понад 30 дітей вже виїхали в табір до Іршавського села Осій. Планується також відкрити табір «Поліглот», 4 зміни по 30 дітей. Також у нас, відповідно до наказу обласного управління культури, у Чинадіїві буде мистецький табір, 2 зміни. Відповідно, учні шкіл естетичного виховання будуть брати участь у цьому таборі. Протягом 2 місяців, починаючи з 15 червня, освітяни здійснюватимуть в Ужгороді облік дітей дошкільного та шкільного віку. Він потрібен, аби знати, скільки необхідно класів, нових підручників тощо. Однак, за словами спеціалістів, подібні переписи не показують повної картини, оскільки не враховують мешканців прилеглих сіл і нових вулиць обласного центру. Традиційно виходить так, що у нас виникає великий доволі розрив між кількістю тих дітей, які були виявлені під час здійснення обліку дітей і підлітків шкільного віку, і тими, котрі у нас є в мережі. Ну, до прикладу, цього навчального року ми мали по обліку 11 481, а по мережі ми мали 13 567 учнів. Оцей розрив – це ті діти, котрі доїжджають, котрі не є мешканцями міста Ужгорода, котрі доїжджають на навчання із інших населених пунктів. Освітян неабияк турбує переповненість класів у школах. Минулого року кількість учнів в Ужгороді порівняно із 2012-м збільшилася майже на 300. Пояснюється демографічним приростом населення і тим, що міські навчальні заклади відвідують дедалі більше дітей із району. Що робити з цією проблемою, вирішуватимуть протягом літа. Я не знаю, чи ми будемо з неї виходити за рахунок, знову ж таки, тієї другої зміни, бо санітарні норми наповнення класів ніхто не відміняв. Вони як були 25 учнів, так і залишилися. І ми при нашому великому бажанні фізично взяти більше не завжди можемо. Тобто, де розміри приміщення дозволяють, там ми собі це можемо дозволити, а де ні, там... Під час засідання члени виконкому надали низку дозволів на проведення земляних робіт Укртелекому, Закарпатгазу і кільком мешканцям міста. Утім, знову постало питання відновлення покриття після втручання спеціалістів. У 90% випадків, стверджують фахівці, дорога залишається пошкодженою. І це при тому, що замовники платили комунальному підприємству КШЕП за приведення автошляхів до ладу. Наразі міська влада вимагає від керівника підприємства в стислі терміни виправити ситуацію. Задача в нього буде проста. Якщо він отримав кошти, він має відновити покриття. Не відновить покриття, він піде з займаної посади. Все. Під час виконкому розглянули також питання утримання каналізаційної мережі міста. Як визначила спеціальна комісія, водоканал не може обслуговувати зливові решітки на дорогах. Цим мав би займатися КШЕП, однак установа готова взятися за справу тільки при умові паспортизації всіх 600 ужгородських вулиць. Причому оплата тільки за одну становить від 5 до 8 тисяч гривень. Паспортизація доріг не проведена. На паспортизацію вулиць виділені кошти. Були в минулому році 50 тисяч виділені, також в 2014-му ця сума складає 95 тисяч гривень. Дискусії викликало питання дозволів на цілодобову роботу магазинів. Члени виконкому стверджували, що такі заклади продають алкоголь неповнолітнім. Відтак вирішили протягом наступних 2 тижнів провести низку рейдів. І якщо підтвердиться факт реалізації спиртного підліткам, розглянуть питання повної заборони продажу алкоголю в Ужгороді після 11 години вечора.